Доброго ранку, друзі. Ми продовжуємо подкаст про філософію. Цей випуск продовжує більшу тему психічного здоров'я. Сьогодні ми у великій компанії. Сьогодні зі мною Слава і Павло. Привіт. І в нас є спеціальний гість. Але перед тим, як представити нашого гостя, хочу вам нагадати, хто ще не чув перший випуск про філософію, будь ласка, послухайте, його дуже цікавий. Він не обов'язковий для розуміння сьогоднішнього епізоду, але я коротко нагадаю, що ми говорили про буддизм і стоїцизм, і здавалося б, схід і захід. Але, як ми зрозуміли протягом нашої розмови, ці дві філософські течії мають багато чого спільного. І, до речі, ми згадали про стоїків, таких як Сенека і Марк Аврелій. І найвідоміша книга Марка Аврелія саме називається «Медитації». Тобто ми думаємо про медитації як щось таке східне, але насправді це є частиною західної філософської школи. Так само. І в цій книзі Марк Аврелій розказує, що щастя можливе лише тоді, коли людина знає контроль над своїми емоціями і думками. Він говорить там про справедливість, він говорить про важливість індивідума і суспільства, він говорить про як насправді саморозвиватися, як досягти самовдосконалення, благородства, постійно працюючи над собою, розуміючи свої емоції, розуміючи свої бажання, контролюючи їх. І насправді в медитаціях Марка Аврелія спостерігається багато ідей, яких можна назвати буддистськими або спільними з буддизмом. Наприклад, от питання імперманентності, тобто питання мінливості речей. І те, що все в світі змінюється, все в світі непостійне, і оце прив'язування до непостійних речей, воно може бути дуже шкідливим, тому що речі зникають, а це може викликати якусь душевну травму. Потім Марк Аврелій підтримує ідею того, що першопричиною страждань є саме бажання матеріальних або імперманентних речей. І він також наголошує важливість медитації як внутрішнього саморозвитку. Тож, сьогодні в нас тема розмови – це медитації. І для цього ми запросили нашого гостя. Так що вітайте на подкасті Ольгу Кузьменко. Вона є практикуючим психологом і кандидатом філософських наук. Привіт, Оля, як твої справи? Усім привіт. Рада всіх чути і думаю, що сьогодні буде цікава розмова. Я впевнений, що сьогодні буде цікава розмова. І для мене особливо важливо розвіяти якісь міфи і непорозуміння, тому що, можливо, є, я не знаю, якась негативна конотація, тому що думають, що ось медитація – це щось не наше, чи це щось там таке індійське або азійське, а ми ж тут, я не знаю, європейці, і це не для нас. Тому перше, що я б хотів би сказати, що думайте про медитації як про зарядку. От, в принципі, зараз не є якимсь контроверсійним твердженням, що пробіжка – це добре. І пробіжка якимось чином вам допомагає підтримувати фізичне здоров'я. І якщо ми розуміємо важливість фізичних вправ для підтримання фізичного здоров'я, то, отак, якщо дуже просто, і якщо ви хочете щось винести з цього подкасту, я б вас попросив запам'ятати, що медитації – це фактично аналог пробіжки, але для вашого психічного, емоційного здоров'я. І для мене це була б основна думка. Що ти, Оля, скажеш про це? Для мене, знаєш, це завжди про баланс нервової системи, про те, щоб тримати себе як людину, як фахівця в чистоті. Що я поясню, що я маю на увазі? Наприклад, я працюю з людьми, і в педагогіці, і в консультуванні, і в роботі з проектами. І я розумію, що я працюю різними методами, інструментами. Але основний інструмент – це я сама. І те, в якому стані моя нервова система. Від цього напряму буде залежати якість мого сприйняття і моєї відповіді на ту чи іншу ситуацію. І якраз медитація, вона дозволяє мені тримати цю нервову систему в здоровому стані. Тобто вона працює як дзеркало, нервова система, да, вона відображає цю реальність, тобто так працює наша свідомість,
Але далі ще йде оця правильна реакція, адекватна реакція, здорова реакція. І ми всі знаємо себе у стані, наприклад, тривоги. Да, ми розуміємо, що в тривозі наше сприйняття вже трошки не таке. Да? Тобто більш емоційне, менш раціональне, і може включитися навіть ця реакція «бий, біжи, замри», да, інстинктивна, якщо великий надлишковий стрес. Або ж ми себе знаємо, наприклад, під час хвороби, да, коли теж стан свідомості, ну, на нього впливає, наприклад, якийсь фізичний біль. І теж наше сприйняття, воно вже не є чистим. Я далека від ілюзії, що ми здатні об'єктивно відображати цю дійсність, цю реальність, але прагнути до цього ми маємо. Тому це щось таке більше для мене не пробіжка, а знаєш, як почистити зуби. І це почистити нервову систему, десь збалансувати симпатику, парасимпатику, врівноважити там праву-ліву півкулю, десь позбутися зайвого, да, якогось зайвого тонусу, надлишкових емоцій, надмірних оверсинкінг, да, коли ми щось таке надто надумуємо. От, тому більше про це. Тому що пробіжка в мене асоціюється, знаєш, з якимось все-таки напруженням і, власне, симпатичної нервової системи. А тут мені важливо акцентувати про якийсь баланс, да, і про якесь очищення. Якось так. Розкажи більше про свою практику і розкажи більше, як ти от практикуєш особисто чи рекомендуєш клієнтам медитацію? Я практик. Да, я швидше за все заходжу зразу не з теорії, а з практичного свого досвіду перевіряю на собі. І якщо брати медитацію, то є різні медитації. У них є різне цільове призначення. І поділюся тим, що я спробувала, і про те, що знаю, власне, на досвіді своєму і клієнтському досвіду. От якщо, наприклад, продовжувати попередню вашу розмову про буддизм, да, і про те, що, власне, це певний світогляд, певна філософія, яка передбачає теж практику, да, передбачає цю практику, то в нас зараз є дуже багато таких от відгалуджень від отих дзен-буддистських практик, які адаптовані до людини з західним мисленням. І одна з таких найпоширеніших практик – це mindfulness. І цю практику розвинув спочатку в Сполучених Штатах, а зараз це, власне, є такі програми для людей і в Європі, і в Україні, зокрема, сертифіковані, професор Масачусетського університету, який, власне, практикував дзен-буддизм. Але він розумів, що в такому вигляді, можливо, не для всіх і не завжди це зайде. Тому він, власне, розвинув цю практику як неосудне сприйняття моменту. І, власне, зараз це одна з найбільш досліджуваних практик, де є наукові дослідження, які підтверджують її ефективність. І вона навчає людину, яка далека від якихось духовних, релігійних задач, а от, власне, потребує якогось такого заземлення, стабілізації, мати якийсь інструмент для щоденного використання. І він розробив двомісячний курс. Зараз в Україні його можна пройти від Українського інституту когнітивно-поведінкової терапії. В чому там суть? Да? Там є формальні і неформальні практики. Неформальні практики – це щось таке, що можемо практикувати просто, не маючи якоїсь спеціальної інструкції. Наприклад, це може бути усвідомлення споживання їжі, чи там усвідомлена ходьба, чи там усвідомлене прийняття душу. Коли ми дозволяємо собі перебувати в моменті, не очікуючи від цього моменту, що він буде якимось. Да? Тобто такий розум новачка. Ми сприймаємо цю дійсність, яка тут і зараз ось так проявляється. В нас є неосудне ставлення, тобто в нас нема критичності, в нас нема якогось зусилля всередині з цього моменту вижити для себе якийсь результат. Тобто є повне таке прийняття і довіра. Ну, щось про це пресловуте «бути тут і зараз». Да? І в цьому «тут і зараз» розкривається це життя через якесь сенсорне сприйняття, смислове сприйняття і так далі. Є формальні практики, коли ти сідаєш, закриваєш очі, і вони є різні. В рамках mindfulness це може бути щось про споглядання, наприклад, свого тіла, усвідомлення свого тіла і того, що там відбувається. І що там дуже цінне особисто для мене, коли я це вивчала, це дуже таке коректне ставлення взагалі до того, що з нами відбувається. А що з нами буде відбуватися, якщо ми сядемо, закриємо очі і почнемо спостерігати за своїм диханням чи за своїм тілом? Будуть з'являтися думки.
які будуть нас відволікати про щось важливе, цікаве, веселе, страшне, будь-що. І наша задача в цей момент – м'яко, без насилля, знову повертати увагу туди, на що направлена практика. І от в цей момент не боротися з собою, не зупиняти мисленнєвий діалог, як там деякі, можливо, заторичні напрямки, власне, вчать, а бути ось в цьому місці дуже таким лагідним до себе і в той же час вольовим. Да? Тобто ми м'яко повертаємося до практики. І ось оце і називається, власне, медитація в тому контексті, що ми качаємо м'яз, певне. Да? Ми качаємо той м'яз, який дозволяє нам концентруватися і бути там, де ми вибираємо бути. І якщо в практиці це тіло, наприклад, чи там якась емоційна сфера, окей. Але що це дає для життя? Ми можемо тоді, коли ми в житті, бути там, де ми хочемо бути. Як у нас це буває? У нас буває, що ми, наприклад, з близькими людьми, але думками в роботі. Ми наче перебуваємо з ними фізично, але не емоційно і не ментально. І ось ця практика дозволяє нам повертатися і бути в тому моменті, де ми хочемо бути. Да, не розпорошуватися, фокусуватися на тому, що для нас важливо. Тобто те, чому ми навчаємося в медитації, дозволяє нам потім якісно вибудовувати життя. Тобто медитація – це лише очищення і підготовка до життя. А сама духовність, вона і, власне, життя в повній мірі ми проживаємо після. Завдяки тому, що ми, власне, чомусь такому важливому навчились медитації. Ось одна з практик, наприклад, да, mindfulness, який дуже популярний зараз. Що ти про це думаєш? Чи, можливо, у когось є запитання? Бо я можу ще далі розказувати і про інше, але думаю, тут варто зупинитися. Ну, в мене таке більш практичне запитання з приводу того, як почати. Я дам трошки такого бекграунду через те, що в Україні, зокрема, та й в принципі будь-де насправді, є дуже багато джерел, які не є, відверто кажучи, надійними. Дуже часто люди змішують практику медитації із різними типами езотерики, якогось взагалі мракобісся. Дуже багато гурень, особливо там інстагурень, які там вчать дихати маткою, там, не знаю, притягувати фінансову енергію і так далі, так далі. Ну, це вони всі є такими, знаєш, персонажами блогу Рагулі. І, ну, чисто практичне питання, до кого звертатися, як починати. Також люди, вони є досить інертними, вони досить пасивними, і, можливо, ти назвала, наприклад, інститут чи якусь школу, там, пересічна людина, не знаю, з міста Фастів, в неї як мінімум немає часу, або їй треба там сідати в електричку, їхати в цей інститут, щоб десь шукати оцього просвітлення. Можливо, якісь такі інструменти побутові на рівні, не знаю, книжка, додаток, блог, можливо, твій блог до цього може спонукати людину? Я, по-перше, вірю в людину, що людина може гуглити і знаходити. А по-друге, я, власне, бачу, як наскільки багато, справді, ти кажеш, на ринку різних послуг. І, мабуть, точно будь-яка рекомендація, це буде лише рекомендація, треба, щоб людина спробувала і побачила результат. І що це її. І, власне, знайшла оцей лінк з собою. Тому все, що буде далі сказано, лише для експерименту. Да, це має бути потім проверифіковано досвідом. Я розкажу про свій досвід, коли я там вивчила одну медитацію, вона на роки в мене залишилась і чому вона в мене залишилась, наприклад. От. То перше, що можна, власне, найпростіше робити, якщо не хочеться гуглити, не хочеться якусь специфічну там техніку чи проходити навчання, можна просто виділяти 10, 15, 20 хвилин, тому що людина закриває очі і усвідомлює своє дихання. Причому це можна робити, власне, на ходу і десь в громадському транспорті, тільки не за кермом. От, але, звичайно, краще спочатку, щоб менше було відволікаючих факторів. Це щось найпростіше. Чому? Тому що дихання – дуже фізіологічний процес, до нього легко прив'язатися, його легко відслідковувати, тобто дати якусь мінімальну роботу мозку. Дихання працює теж на врівноваження симпатики, парасимпатики. Дихання – це щось таке, що нас вчить великій мудрості.
От я, наприклад, коли до мене приходить клієнт надмірно контролюючий, да, який намагається дуже багато щось прогнозувати, прорахувати ризики, це наш період невизначеності. Я йому даю таку просту практику для того, щоб він отримав досвід того, що він дихає і він може контролювати дихання. У нас є така можливість. Але частіше за все ми не думаємо про те, як ми дихаємо, і вночі теж наше тіло дихає, все ок. І оця позиція спостерігача за якимось процесом, який відбувається так, як треба нашому тілу, найкраще, як треба нашому тілу. Дуже простий процес, за який можна віддати контроль і бути просто спостерігачем. І, власне, це дає людині можливість налаштуватися на себе, згармонізуватися з собою і, звичайно, побачити, як її будуть атакувати думки. І трошки побачити, як її працює її мозок, що він підкидає в цей момент. І вчитися якось знімати з цього увагу і знову повертатися до дихання. Немає наміру, щоб думки не виникали. Такого не буває насправді. Може таке бути, звичайно, коли людина дуже в рівноваженому стані. Але якщо ви це робите після робочого дня, під час робочого дня, то по інертності вас буде заполонювати, власне, якась ваша звична реальність. Але м'яко знімати фокус і переводити на дихання, і цим самим уже врівноважувати себе, цим самим собі давати можливість, от ви тримаєтесь як за якір, за це дихання, а все інше очищається, проходить. В той же час може з'явитися якась геніальна думка, так може бути, що мозок насправді нарешті трошечки врівноважений, і та задача, яка фоном крутилась довгий час і не вирішувалась, при такій концентрації, коли в нас є такий, власне, стан врівноваженості, може з'явитися, а, точно, ось так можна зробити. Тому я, коли медитую, наприклад, якщо це mindfulness, а не якась інша практика, то я тримаю папірець і записую такі ідеї. Тому що це був один з моїх інсайтів, коли я почала практикувати, що ті задачі, які не вирішувались у мене під час буднього дня, робочого дня, тут раптом складалися пазли. Але я для цього нічого не робила. Я, навпаки, знімала з цього фокус уваги. Ну, не просто так там щось нам може наснитися вночі, да? Там табличка Менделєєва, ще щось, тому що, власне, мозок не відволікається на зайве і з'являється можливість якоїсь цієї нової комбінації. От. Тому, власне, найпростіше, Паш, якщо про твоє питання, ось, наприклад, дихання. Друге – це оці неформальні практики, де ви вибираєте щось одне, що є ритуально кожен день. Чищення зубів, приготування кави, прогулянка, сніданок, де ви можете дати собі усвідомлене буття в моменті. От ти згадала про професора з МІТ, здається, так? Ти говорила про Джона Кабат-Зін? Да, Кабат-Зін. Так, він дійсно дуже класний, і це такий класичний науковець. Він, власне, вніс медитацію і mindfulness в медицину. І він працює з хронічними болями. В нього є чудовий, хто знає, веб-сайт «Мастер-клас». В нього є величезний курс по медитації на мастер-класі. Але він досить складний, і для новачків він, мабуть, не підходить. Бо це людина, яка працює з хронічними болями, і для він допоміг багатьом людям з хронічними болями. От, здавалося, медитація, насправді, ніяким чином не знизить рівень болю, але медитація змінить ваше ставлення до болю. І це насправді дуже просто продемонструвати. От згадайте, от зараз буде неприємно, але згадайте, як вам в дитинстві брали кров з пальця. От пам'ятаєте, вам беруть оцей палець, його ж вимають так, щоб він аж почервонів, а потім от підносять оцю голку. І насправді оцей момент, оці кілька секунд до того, як палець, власне, прокололи, от вони страшніші, ніж оцей самий невеличкий момент проколювання пальця. І тому медитації допоможуть змінити ставлення до болю. Біль, він насправді не такий страшний, як те, як ми самі з себе знущаємося, нагадуючи нам про цей біль знову і знову. Ну, це повертаючись до практики Джона Кабат-Зіна, він насправді багато приніс хорошого в сучасне розуміння користі від медитації. Але відповідаючи на Павлове питання про те, як розпочати,
І чому я саме про поєднав ці дві відповіді? Тому що він сказав, що медитації це здавалося б дуже просто. Там ти сидиш і слідкуєш за диханням. Але це одна з найскладніших речей, в принципі, в світі, яка може бути. Тому давайте не створювати ілюзій. Людина сама не здатна навчитися медитувати. Отак, я повністю погоджуюся з цим, як ти описала процес медитації, але ніколи людина, от послухаючи нас, не сяде і не почне правильно медитувати. Вона просто десь почне daydream, як це, просто блукати в своїх думках, і це не буде медитація. В ідеалі треба хорошого інструктора, але навіщо мати хорошого інструктора, якщо ми живемо в 21 столітті, і в нас є чудові апки. Тобто можете собі, абсолютно не реклама, я ніяким чином не афілійований з цими двома продуктами, але це, подивіться, там в них десятки мільйонів завантажень, то це Mindspace, і я віддаю перевагу, власне, Waking Up Сема Харріса. Там є хороший курс, вам приблизно треба десь 30 днів, і там він вам поденно пояснює, яким чином медитувати. Але це складно. Це не думайте, що це безкоштовно і безболісно. Варто над цим працювати. Ти, Павло, сказав про книги. Якщо ви хочете щось почитати, то, звичайно, титаном в світі медитації, в світі такої нерелігійної буддійської практики є Алан Ватс. Алан Ватс, він вже помер, це шістидесятник. Це, якби не він, насправді, ми б тут не сиділи і не говорили. Це одна з тих людей, про які ви, можливо, не знаєте, але він змінив фактично західну цивілізацію. Це професор англійської релігіознавства. І його роботи, насправді, вплинули на великий відсоток шістидесятників. Тобто це дуже велика впливова людина, про яку мало хто знає. Він там десь в 70-х роках помер, але його легасі, його спадок насправді впливає на сьогодення. Ну, про людей, без яких ми тут би не сиділи, ми можемо так дійти до Платона насправді. Але повертаючись до теми додатків, цей Mindspace Meditation, окрім додатку, вони робили дуже класний візуальний і такий інтерактивний інструктаж, інтерактив на Нетфліксі на різні теми. Там є 6-8 епізодів, я не пам'ятаю, з різною метою. Там є інструкція, там є дуже проста графічна візуалізація, там є всі таймінги. Ви вдихаєте, це все анімовано. Вам дають інструкції, чи сидіти, чи лежати. Чи закривати очі, чи відкривати очі, що робити. Там є дуже ненав'язлива така фонова музика, дуже крута річ, рекомендую. Воно досить спрощено, але дає досить непогане таке вікно в світ медитації. Я б, Богдан, міркувала, власне, да, про те, як ще почати. Звичайно, мета. Ну, тобто, якщо людині просто цікаво, це одна мета. Якщо їй щось болить, і вона шукає якийсь спосіб, там, ну, якийсь хронічний біль, да, який там людина, наприклад, десь гасить таблетками, але не зовсім. Да, і от вона почула, що медитація може вплинути. Або, ну, тобто, мета дуже форматує. Форматує, вона створює якусь мотивацію. Я згадала тих людей, які там в моєму оточенні починали, як вони починали. Звичайно, епки, да, ви додали. Друге, якщо є середовище, ті, хто так само робить. Ось, наприклад, той курс, про який трошки сказала, про mindfulness, в нас є Український інститут когнітивно-поведінкової терапії, він визнаний професійною спільнотою. У нас часом психологів без диплому з цього інституту не беруть там якісь структури, і в них дуже класні зв'язки міжнародні, і, власне, в них цей курс сертифікований, тобто цих тренерів, відповідно, західні тренери сертифікують по mindfulness. І там програма двохмісячна, якраз, щоб пройти оцю інерцію, цю важкість, про яку каже Богдан. Тому що за ці 2 місяці є середовище, дуже багато практики, тобто він абсолютно практичний, є те, що ми робимо вдома, є те, як ми медитуємо на групі, там група 3 години, здається, ну досить довго триває, раз в тиждень. І це таке занурення. Його мета, щоб за ці 2 місяці сформувалась навичка. Бо це ж теж момент, навіть якщо вам подобається, але воно не вбудовано в ваш графік, не буде навички, не буде практику, не буде результату. Тому якщо це якесь навчання, де є ті ж, кому так цікавіше,
Знаєте, це як колись я починала бігати, мені було важко себе організувати, але я домовилася з другом, і я розуміла вранці, що я так хочу поспати, але ж я домовилась. І тут я ж за навчання заплатила. І от воно трошки нашу лінь допомагає приборкати. Ну і третій варіант, коли людина починає, це коли вона чітко розуміє, на що це їй. От люди, які такі високоефективні, вони розуміють, що почули, десь прочитали, спробували, в них спрацювало, що воно справді підвищує якість їхнього життя, то, власне, вони можуть схопити. Я розумію, що це невеличкий відсоток. Для більшості треба або якесь просте рішення, або середовище, але і той відсоток, який починає, де оця мотивація, вона настільки сильна, що людина, власне, дозволяє собі якось робити над собою якесь таке зусилля. І якщо взагалі подивитись на види медитації, їх багато дуже, але якщо так їх трошечки згрупувати, то є медитації, які більше про фокусування. Да, тобто, ну, в індуїзмі там фокусування на синю вазу, ну, як в йогівських практиках, колись там в трактатах, щось таке, що фокусування і тримати там увагу, концентрацію цю вибудовувати. Є щось більше як mindfulness, коли ми просто дозволяємо чомусь бути. Да, в нас більш розсіяна свідомість, і вона десь тільки відзначає якийсь досвід. Є практики, які мають уже більше, такий більш посил на вихід за межі. Пізнання себе, розкриття свого потенціалу. Десь це може мати релігійний аспект, тут як Паша сьогодні сказав про просвітлення, пробудження. Десь просто про розкриття якогось такого себе, якого я ще сам не знаю. Та, тобто перші дві вони тримають нас десь на поверхових задачах, але вони теж мають сенс. А є більш глибші задачі, які на якомусь етапі розвитку для людини стають в пріоритеті. І тут просто треба зрозуміти, а навіщо я тоді починаю практикувати? Для мене зараз це про що? Да, і на цю задачу працювати. Тобто усвідомлена ціль, вона важлива. По-перше, також хотів би додати з приводу практичного аспекту mindfulness. Я перше про нього почув декілька років тому від одного друга, який саме практикує, який проходив такий приблизно курс, як ти кажеш. З його розповідей це було от щось типу літнього табора, 2-3 тижні, кожен день вони там збиралися, практикували в Іспанії, десь в горах, чи біля моря, ну, в Іспанії або гори, або море, там сонце тепло, гарно. Ну, тим не менше, він, як він це практично вбудував у свою рутину, це те, що він кожного ранку медитує. Це як зарядка, по суті, він, як ти сказала, почистити зуби, він почистив зуби, там випив якоїсь кави, чи до того, як випив каву, він 10 хвилин там сидить, в нього є або така подушечка на підлозі, і він просто сидить, там, схрестивши ноги, або отакий невеличкий, це навіть не стільчик, а така платформа, дерев'яна така підставочка, куди так можна комфортно сісти і посидіти, помедитувати. І так, це абсолютно така валідна річ, яка вбудована у рутину. Інша частина про рутину, от коли ми заговорили про медитацію, про частину рутини, я згадав також приклад такої, ну, селебріті Девід Лінч, який є крутим абсолютно режисером, таким майже містиком. І він дуже прив'язаний до рутини, і він вважає її необхідною кладовою частиною творчого процесу. Поясню, що це означає. Він дуже багато речей виніс на автоматизм. Тобто він автоматично робить, він точно знає, що він буде їсти сьогодні в обід, наприклад. Він знає, що він любить салат з помідора, сира фета і тунця. Тобто це його обід, який він їсть кожного дня, незалежно, це вихідний день, робочий день. Тобто він відкинув оцю частину мисленнєвого процесу, для того, яка відповідає за те, щоб визначити, що я буду їсти, через те, що це все автоматично. Він їсть оцей сир. Також певний час тому він, на жаль, припинив, але він дуже довгий час робив прогнози погоди по Лос-Анджелесу. Є YouTube-канал David Lynch Theater, де він просто давав прогноз погоди по Лос-Анджелесу. І я, блін, кожного дня дивився цей прогноз погоди. Це хвилинне відео, це не TikTok, але це валідний прогноз погоди. Сьогодні у нас отака є погода, і після обіду в нас буде дуже багато сонця, синє небо, золоте сонце, і всім гарного дня.
це також частина автоматична, яка виносить всю іншу творчу діяльність на сильно вищий рівень, через те, що в нас вивільняється сильно багато ресурсів для того, щоб щось створювати нове, бо решта, денні якісь буденні речі, вони стають автоматичними. Варто зауважити, можливо, це трохи вже більш для продвинутих людей в плані медитації, але ці всі оці техніки, всі види медитації, вони насправді для того, щоб почати, але в кінці воно все конвергується насправді до одного і того самого. І оце, здавалося б, езотеричне просвітлення, за ним все-таки щось є, і оце щось таке, що люди сприймають якесь просвітлення, це насправді просто розуміння свого місця, не в якомусь такому метафізичному плані, а просто от хто ти є, що таке ти, що така твоя свідомість в цьому об'єктивному матеріальному світі. Насправді про це важко говорити, особливо українською, тому що реально не вистачає слів. Тобто воно фактично описати ці процеси, навіть от процеси, які відбуваються в твоєму мозку, твоїй свідомості під час медитації, їх складно описати, тому що в повсякденній мові в нас немає цих термінів. От як, наприклад, ти опишеш оці думки, які виникають, і тобі не треба за ними ганятися, а тобі треба просто лагідно їх відпустити. Тобто це використовуємо, ми ніби мову підгинаємо під ці всі процеси, але вони будуть тільки зрозумілі після кількох спроб. Тому я наголосив на необхідності якоїсь допомоги, особливо на перших стадіях, тому що велика ймовірність просто піти кудись не туди. І тому от просто і це велика проблема насправді з мовою, зі словами, тому це може виникнути якийсь опір через те, що слова вони якісь дивні. Але повірте мені, тут немає нічого метафізичного, це просто реальна нейрологія, це реально речі, які відбуваються фізично у вашому мозку. Я, можливо, тут додам, бо Богдан зазначив про нейрологію, про біологію. Я в медитації не дуже розуміюся, не практикую. І до цього епізоду я подивився, що ж наука каже про ефект медитації на здоров'я або на стан хвороби в людей. Тобто я подивився в PubMed, вбив елементарна медитація effects, meditation effects, і подивився оглядові статті. Це переважно мета-статті, тобто дослідження, які в себе вібрали інші дослідження, тобто аналіз інших клінічних досліджень. І ось для прикладу, одне метадослідження, де проаналізували 49 інших досліджень, сумарно там було 3500 учасників, і вони якраз аналізували mindfulness, тобто люди, які практикували це, в порівнянні з контрольною групою. Так от, дійсно, є достовірний значний ефект mindfulness на зменшення симптомів депресії в порівнянні з контрольною групою. Тобто це дійсно науково і це працює. Що ще цікаво, так як це було велике метадослідження, тобто там були учасники з різних регіонів світу, mindfulness краще працювала в учасників з Азії, ніж з Європи і Північної Америки, а також чомусь цей ефект був сильніший у жінок в порівнянні з чоловіками. Ну от такий от висновок. І тут, можливо, питання, я не знаю, хтось чув щось про це? Це просто тому, що жінки більше практикують, чи якісь інші причини, як ви думаєте? Чоловіки кожні 5 хвилин думають про секс, і це їм заважає медитувати. Жінки більш лагідніші. От в той момент, де треба бути лагіднішим до себе, то вони можуть легше це застосувати. Ну, ми сміємося, звичайно, тому що тут нам, мабуть, не вистачає ще даних щодо, власне, азіатів, ну, власне, їхній розум трошки по-іншому працює, да? Можливо, їхня культура, традиції, щоденні ритуали, вони більш медитативні, можливо, навіть от чаювання. Да? От, японська церемонія, китайська церемонія чаювання – це ж медитація на смак, на запах, на дотик. У нас це щось кава, розмова, робота, тобто ну, трошки ми розхитані в різні сторони. От, я думаю, в них практика життя трошки інша, тому вони й медитують по-іншому. В них простіше в цьому сенсі. Про буденність, про звичайних людей, про стиль життя, навіть про мову, так, це все впливає на здатність медитувати. Також
відношення до авторитетів, до, я не знаю, покірності, це все відіграє певну роль. Тобто культурно, можливо, людям з Азії простіше медитувати. Але, і це, от можна знайти такі дані в інтернеті, і це ніби здається якийсь жарт, але насправді найкращі буддисти в світі живуть в Європі. Це здається так дивно, але я згадував, що я провів інтерв'ю з буддистом зі Шрі-Ланки, і він підтвердив, що європейські інструктори з медитації їдуть в... Там, здається, був такий випадок, що в Непалі не знайшли жодного нормального інструктора, і вони там запросили якусь американську 50-літню жінку, яка там в Непалі вчить в буддийському храмі, як правильно медитувати. І насправді це правда, це не жарти. В Шрі-Ланці там на практиці це таким чином відбувається, що переважна більшість, практично всі монахи, це ну тупо лузери. Ну уявіть, тобто уявіть собі там Києво-Печерську лавру, уявіть там монаха з Києво-Печерської лаври. Типа, де там Бог? Ну ось недавно ж було відео з одним монахом, який сказав: ну я от хотів тут пожити, поки постарію, скільки Бог дасть, а потім померти, а тепер мене виганяють, ну піду бомжувати. Типу. А що, ви нічого не вмієте? Та що я вмію? Ну я ж тут жив просто, кому я треба? Піду бомжувати. Ось, так. Ось. Воно саме так. От в Шрі-Ланці, от воно так. От ті, хто місцеві монахи, от в них в житті не склалося, а тут, тут і їсти приносять, і ще й до тебе з повагою ставляться, і ще й там одяг дають, дах над головою є, їжа є. Типу, ну чому б і ні? Життя вдалося. А ці європейці, які, власне, вирішили... До речі, оцей же ж людина, яка організувала Mindspace, він же жив в Тібеті, там, не знаю, 10 чи 20 років. Тобто, якщо людина пішла на той шлях, якщо... Зазвичай, це, звичайно, щось погане трапилось в житті. Там померли близькі, або якась душевна трагедія. І людина перейшла через всі ці бар'єри і свідомо обрала цей шлях, то, звичайно, тут просто ефект відсіювання. І тобто так, іронія полягає в тому, що найкращі інструктори з медитації, найкращі буддисти, вони саме з Західної Європи. Мені тут згадалось, я дуже всю час любила Германа Гесса. Саме через те, що він лінкував східну і західну філософію. І в нього в кількох творах повторюється мотив, де людина чи до буддизму була дотична. В Сіддхартхі його книзі це про це. В нього є книжка, де про християнство. Немов це монастирі, ось це життя, але потім ця людина відмовляється і йде в світ. І проживає реальний досвід контакту з цим світом. Робить неправильні дії, несе за них відповідальність. І врешті-решт приходить до себе. Те, що ти, Богдан, кажеш, да, що власна медитація, вона про те, щоб пізнати, хто я є, да, розкрити ще заглибше в собі, для чого в нас не вистачає слів. І от посил Германа Гесса про те, що ось є Будда, він прийшов до просвітлення, але його шлях не мій шлях. І от, власне, нам важливо розуміти про медитацію, що це лише підготовка для життя, що зараз не час для більшості йти в печери у прямому чи метафоричному значенні. І західний світ для цього якраз арена для дії, для проявлення, для знаходження себе через досвід, через випробування, через ставлення запитань до себе. І, відповідно, тут важливо нам теж це пам'ятати, що ми закриваємо очі, медитуємо для того, щоб відкрити очі, побачити більше і робити більше. Тому що, власне, от Паша згадав Девіда Лінча, він практикує трансцендентальну медитацію. Це теж та медитація, про яку багато є і досліджень, і показників її ефективності, і багато відомих людей її практикують, і я її практикую вже 7 років, здається. І вона так несподівано вірвалася в моє життя і лишилася. І там є навчання, але потім ти лишаєшся наодинці з цією практикою, і вона надає тобі щось дуже важливе. Так от, власне, що я зрозуміла, вона дає, ну, і, я думаю, будь-яка медитація, краще якесь розуміння себе, якоїсь істини своєї, там, краси цього світу. Але ти відкриваєш очі, ти маєш це вибирати. Бо ти можеш все бачити і не вибирати, не діяти. І ось тут включається наша свобода волі. Да? Ми можемо себе підготувати медитацію, але бути пасивними всередині себе. І от це як межа практики, да? Межа інструкції.
інструменту. Медитація може розчистити, але далі включається наше волевиявлення. І от в цьому духовність, от в цьому розкриття чогось важливого. Не практика це робить, а ми завдяки практики у поверненні людині оцієї відповідальності. Так? Бо езотеричні різні концепції знімають з людини відповідальність. Релігія як інститут знімає з людини відповідальність. Вона каже, що роби, що не роби. А от якщо, правда, ми вибираємо медитацію для якогось глибинного пізнання себе і світу, вона нам повертає відповідальність. І це десь може страшити на початку, але потім розкривати можливості. Я зазначив про те, що каже наука про медитацію. Це було дослідження про mindfulness, але зараз я б хотів додати про саме от медитацію і ефект на біологію. Тобто, чи є взагалі задокументовані якісь клінічні відмінності між людьми, які практикують медитацію, і контрольної групи. Так от, хочу додати теж метадослідження, тобто вони проаналізували інші менші дослідження, і там вони проаналізували саме тип медитації, я не знаю, чи ви чули, так звана кіртан-крія. Це 12-хвилинна медитація. З опису ніби виглядає так, що вона дуже, тобто в часі обмежена, тобто відносно коротша, ніж інші медитації, але дуже така інтенсивна і ефективна, очевидно. Отже, контрольна група там слухала просто релаксуючу якусь музику або якісь мелодії, а дослідна група практикувала цю медитацію, тобто щодня по 12 хвилин протягом 8 тижнів. Це були переважно люди, які вже мають ознаки, ну не депресії клінічної, а просто от в них такий стан. Тобто там були люди, які доглядають за хворими людьми. Також в іншому дослідженні були люди, які власне страждають на ментальні хвороби, в тому числі Альцгеймер дизіз, там інші хвороби з порушеннями мозку. Одним словом, ефект цієї медитації є. Тобто він задокументований, він достовірний, статистично достовірний. Там і міряли і показники симптомів депресії. А в одному дослідженні, що цікаво, навіть робили комп'ютерну томографію, тобто елементарно сканували мозок і візуально бачили різницю в кровообігу, кровопостачанні мозку між людьми, які практикували цю медитацію, і контрольною групою. І що особливо мені було цікаво, навіть поміряли теломеразну активність у людей до медитації, після медитації в обох групах. Тобто теломеразна активність – це той фермент, той білок в організмі, який подовжує кінці хромосом ДНК. Тобто ніби як рецепт довголіття, да, його ще називають. Зазвичай це теломеразна активність вища в ембріональних клітинах, але також вона, очевидно, є в інших дорослих клітинах організму. І дослідники поміряли цю теломеразну активність, так от була задокументована приблизно 40% підвищення теломеразної активності в клітинах крові людей, які медитують. Мені як науковці одразу стало трошечки підозріло, я пішов саме в це дослідження, в цю статтю, і подивився, що дійсно різниця є, але різниця між середніми значеннями, а варіація досить висока. Це значить, що в певних людей була різниця, в певних не була, але середня дійсно простежувалась, але вибірка була 40 чоловік. Тобто хтось може сказати, ну це занадто мало, щоб робити висновки. Тому, друзі, будьте обережні з такими висновками, але все ж таки тенденції прослідковуються. Тобто мені було особисто цікаво подивитися, чи є ж біологічні ефекти медитації. Ще можу сказати для новачків, якщо хтось дослухав і все-таки цікаво комусь, і хтось хоче розпочати. Один з простих методів розпочати медитацію, але це дещо інша медитація. Вона не призведе до просвітлення, але вона точно вам поліпшить сон. Це так звана йога-нідра. Тобто це не йога, але вона називається, там є слово йога. Йога-нідра – це тип медитації, який полягає в скануванні власного тіла 20 хвилин перед сном. Головне, щоб не заснути, але це дуже просто і це дуже дієво. І якщо у вас є проблеми зі сном, це вам дуже-дуже сильно допоможе. І також там є класні дослідження сканування мозку, як це працює. Тобто техніка дуже проста. Ви лягаєте і ви послідовно концентруєтеся на кінцівках, на кожному пальчику, там мізинець, безіменний, середній. І ви так по всьому тілу проходите. І тобто
треба концентруватися на певній ділянці тіла, і отак ви проскануєте своє тіло, і буде дуже-дуже-дуже добре спати після цього. Багато разів пробував, воно дійсно круто. Головне не заснути. Дуже просто, дуже ефективна така підготовка до сну і така невеличка розминка для мозку. Я тоді ще додам один важливий контекст, тому що зараз люди можуть знаходитися в різних, наприклад, окупованих територіях, в захищеному межах, в захищеному місці. І тут є нюанс. Бо якщо ми говоримо про мирний час чи абсолютно безпечне місце, то медитації з різними цілями, пізнання себе, заглиблення в себе – це дуже безпечно, комфортно і може бути частиною вашого життя. Якщо зараз є ситуація, де ви в ризиці, в небезпеці, там фокусування назовні, да, там глибоке занурення в себе може сприйматися як щось неприроднє. І якщо так, то тут не потрібно тоді починати практикувати, вивчати медитацію в якихось складних техніках. Найкраще, що може допомагати людині в цей момент, це оце відчуття заземлення і контакту свого тіла. Тобто, коли ми тут, я в Києві весь час знаходилася, і у нас тут різні були періоди, власне, відчуття опори. От коли я йду в відчуття опори, це теж така міні-медитація. Да? Тобто я не мов включена, в мене фокус уваги десь назовні, бо, можливо, треба реагувати. Але щоб не піддаватися паніці, не піддаватися тривозі, я починаю відчувати своє тіло, свої стопи, опору під ногами, опору під спиною, теж дихання, яке може вже в цей момент бути навпаки контрольоване, де може там під рахунок дихати. Це все вертає нас в себе і дає можливість нам вибирати більш коректну реакцію, скажімо, на події. Тому, власне, тут важливо мати контекст. Чим більше ви захищені, тим більше ви можете поринати в щось всередині себе і розкривати. Чим менше ви захищені, тим більше ми маємо контактувати зі своїм тілом, але в той же час лишатися назовні. І от, наприклад, якщо ми говоримо про людину, яка пережила трагічні стресові події, знову ж таки, медитація в класичному варіанті не є перше рішення. На першому етапі це як, знаєте, природня анестезія. Да, людина може не відчувати психічного болю. От вона побачила смерть близької людини чи щось, і вона, немов, навіть не дуже включена. І давати їй в цей момент практику на включеність, а її може заполонити оцей емоційний афект, і вона може з ним не справитися. І оця психічна анестезія, вона деякий час має діяти. І тоді медитація теж має бути, якщо це ваша щоденна практика, навпаки, відтермінована на деякий час. Тому, власне, ось для людей травмованих або тих, які зараз переживають травматичні події, тут має бути нюанс. Тут треба обережно з медитаціями, ну бо зараз така дійсність, на жаль. Я ще додам про контекст. Так, дійсно, насправді нюансів дуже багато. Як я раніше зауважив, це здавалося б дуже просто, але на практиці це дуже складно. І ще таку річ, яку варто взяти до уваги, але це можна зрозуміти тільки спробувавши медитувати, це те, яким чином ваша нервова система фільтрує сигнали зовнішнього світу. Тобто я про що? От здавалося б, наш мозок, його бомбардують сигнали перманентно з всіх рецепторів нашого тіла, постійно. Тобто ми постійно щось чуємо, ми постійно щось відчуваємо, ми відчуваємо температуру тіла, температуру навколишнього середовища, тиск стула на нашу п'яту точку. Це постійно відбувається. Але наша увага ігнорує всі оці сигнали, які не є релевантними, які не є важливими в даний момент. І це насправді значно складніше, чим нам здавалося. Ми навіть не задумуємося про це, але от процеси в мозку, які відбуваються для того, щоб сконцентруватися лише на важливій інформації, вони досить складні. І є ще таке поняття, як зовнішня упередженість або внутрішня упередженість. Знову ж таки, я не знаю термінів, це екстрасептивність чи інтросептивність. Тобто, що це означає? Якщо у вас, наприклад, два сигнала з приблизно однаковою інтенсивністю, у вас є вибір, чи фокусуватися на зовнішніх подразниках, чи на внутрішніх подразниках.
І тому більшість людей насправді екстрасептивні. Вони там, я не знаю, 70%. Знову ж таки, це не є, мабуть, правильною термінологією, тому що я так знаходжусь зараз, перекладаю. Але більшість людей віддають перевагу, тобто їхнє тіло більшості людей сприймає зовнішні подразники більш, ніж внутрішні подразники. А меншість відсотків 20-30, вони більш чутливі до внутрішніх подразників. От ми говорили в курсі тактичної медицини про те, що деякі люди можуть почути пульс в буквально дверей або холодильника. І я насправді одна з тих людей. Тобто, якщо я можу взяти і там поміряти пульс в стола. Чому? Тому що я міряю свій внутрішній пульс. От я інтерсептивна людина, я відношуся до меншості, яка відчуває внутрішні подразники значно більше, ніж зовнішні подразники. Це також важливо зрозуміти. І хоча, знову ж таки, я починав там з фокусування на диханні, але мені це дуже легко дається, а якщо щось легко дається, то результату від цього мало. Тобто медитація насправді це про складність, бо якщо виходить, то значить або ви щось неправильно робите, або ну, ви нічому новому не вчитеся. Якщо ви чомусь новому вчитеся, це завжди долати якісь перешкоди, якісь труднощі. Тому, наприклад, ще варто зрозуміти власне тіло і власну нервову систему. Для людей, як я, і для людей, взагалі, в яких є оця інтросептивна упередженість, їм краще медитувати на природу. Там ідеально це ви йдете в ліс, сидите і там слухаєте пташечки, або там, я не знаю, фокусуєтеся на всіх цих речах. І таким чином ви там можете, якщо ви це зрозумієте на ранніх етапах, ви там 200 годин медитації собі скоротите, скажімо так, до того моменту, поки ви там дійдете до якогось наступного рівня. Так що, так, я веду до того, що є багато нюансів, як із зовнішнього контексту, так і розуміння власного тіла. Варто спробувати, але знову ж таки обережно, як Оля зауважила, можливо, це викличе якісь внутрішні тривоги, викликані зовнішніми обставинами. Тому варто мати когось досвідченого, хто міг би порадити вам. Дякую нашому гостю за участь в цьому подкасті. І вам, дорогі слухачі, за те, що приєдналися. Ми будемо чекати вас в наступних епізодах нашого подкасту. Нам є багато про що поговорити. Ми продовжимо серію філософії психічного здоров'я. І крім цього, в нас буде багато цікавих епізодів на різні теми. Дякую, Оля. Дякую, Оля. Вам було дуже цікаво з вами. Дуже цікавий у вас продукт, який я всім рекомендую своїм знайомим, які люблять і вміють мислити. Вау, дуже дякуємо за відгук. Так, дякую. А наші слухачі, хто, можливо, новий, то знайдіть нас у Фейсбуці. Віднедавна в нас також є YouTube-канал, на який ми заливаємо ці подкасти, комусь зручніше. Але ми взагалі є на всіх платформах. На Google Podcast, на Apple Podcast, на Spotify, навіть Podcast Addict. Тобто на ваш смак ми є скрізь. Будемо раді чути від вас. Заходьте на Facebook, коментуйте, задавайте питання, пропонуйте теми, пропонуйте гостей. Ми відкриті до будь-чого. Дякую, все. Па-па.